нові можливості для спортсменів. В Івано-Франківську урочисто відкрили зал для занять тайквондо. Його за адресою вулиця Галицька, 80А, облаштував міський осередок Всеукраїнської асоціації спортсменів тайквондо. Тренуватися тут зможуть як діти, так і дорослі. Свій зал – це є розвиток, тут можна тренуватися 24 години на добу, тобто тут ніяких проблем немає. І для спортсменів це великий поштовх вперед. І чим більше таких залів буде відкриватися у нас в Франківську, тому, звичайно, краще буде ставати. Спорт, рівень спорту буде рости. Фахівці високо оцінюють рівень тайквондо в Івано-Франківську та запевняють, цей зал має велике значення, адже спортсмени зможуть почуватися тут як удома, покращуючи водночас свою техніку. Івано-Франківська завжди були і є спортсмени достойні, які виступають на всіх мероприятиях, показують хороші результати, займають призові місця. Це підтвердив президент Мирової Федерації в цьому році в Польщі на семінарі грандмастер Чой Джунхуа. Я желаю всім успіху, удачі і пусть в цьому комплексі виростуть спортсмени, які прославлять не тільки ІТФ, але й всю Україну. В таких залах воспитуються спортсмени, які потім показують високий рівень на арені всеукраїнського масштабу, на міжнародній арені і так далі. Тобто все зарождається, все воспитується в таких залах, тому цей зал дуже важливий для наших представників. Тренери констатують, останніми роками популярність тайквондо в Івано-Франківську зростає дедалі більше. І не дивно, адже цей вид спорту є хорошою альтернативою гаджетам і дає змогу дітлахам з користю організовувати своє дозвілля. Батьки вже почали більше звертати увагу на здоров'я дітей, тому що в зв'язку з тим, що зараз наше суспільство дуже стрімко почало розвиватися, дуже багато гаджетів, інтернет, діти мало спілкуються, і батьки, з цим з'явилось дуже багато проблем з здоров'ям, сколіоз, остеохондроз і все решта. Тому дуже багато дітей починає займатися. Ну і спорт – це є здоров'я. Під час відкриття залу для присутніх провели майстер-клас найпростіших оригінальних технік тайквондо. Крім того, цього дня відбулася атестація спортсменів.